Полювання у селі Мошни на Черкащині ледь не закінчилося смертю трирічної дитини. Там місцевий пенсіонер вирішив покарати лисицю, яка внадилася на його подвір'я. Озброївшись рушницею, чоловік серед білого дня влаштував засідку на звіра неподалік власної хати. Але замість лисиці поцілив у сусідського хлопчика. Малюка вже прооперували, він зараз під наглядом медиків, а от проти мисливця поліція відкрила кримінальне провадження за статтею хуліганства. Відкрили квірточку, він виїхав на велосипеді. Ну, стався такий, роздався постріл. Він кричав: «Мама, мене стрельнули». Я підбігла, а в нього там рана, все, кров. Дане поранення дитини було скоєно односельчанином, його односельчанином, із зареєстрованої власної мисливської гладкоствольної рушниці. На даний час зброя вилучена, стрільба в населеному пункті, заборонена вимогами чинного законодавства.